слідством виявлено та вилучено предмет злочинного посягання, зокрема, незаконно отримані грошові кошти у сумі близько 200 тисяч гривень та близько 6 тисяч доларів США. Місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом шахрайського заволодіння бюджетними грошовими коштами. В ході проведеного досудового розслідування встановлено, що група осіб, діючи на території Тернопільської, так і Київської областей, шляхом обману як військовослужбовців, учасників бойових дій на сході України, так і держави, із залученням до своєї протиправної діяльності окремих медичних працівників, заволоділа грошовими коштами у великих розмірах. Вже на даному етапі слідством здобуті дані про фактичне заволодіння бюджетними грошовими коштами у сумі понад 7 мільйонів гривень. На жаль, на даний час розголошення інших відомостей досудового розслідування може зашкодити слідству, а тому надати більш розлогі коментарі на даний час немає можливості.